Що змінилось відтоді, як на український Донбас прийшов руський мір? Та дуже багато. От, наприклад, на 8 березня приїжджає уже не нафталіновий Олег Газманов, а його син Радіон. Стоп! Денис Пушилін нікуди не пропадав. Ось же вона, собачка Кремля. Власною персоною в супроводі озброєної автоматами охорони прибула з окупованого Донецька в окуповану Амвросіївку на святкування Масляниці. Добрий день, уважаємо жителі і гості нашого міста. Ми від всієї душі поздравляємо вас з широкою Масляницею. Що може бути печальніше, ніж зустрічати весну в ДНР? Правильно, зустрічати весну в ЛНР. Іменно такі праздники ми розуміємо, що ми дійсно єдині зі своїми предками, зі своїми взглядами, зі всім великим російським світом. Це дійсно робить нас, наш Донбас, многонаціональний Донбас, в ці дні дійсно в якомусь плані радісними. У якомусь плані радісними жителі окупованої Амвросіївки після приїзду Пушиліна, звісно, стали. Але не всі. Тільки ті, хто зміг заповзти на стовпа і зірвати стрічечку. Потім цю стрічечку можна було обміняти на суперприз – живого півня чи гуся. Одним словом, сповнене абсурду сіре життя в окупації триває. Утім, кремлівські міфи, якими забивають баки жителям Донбасу, поступово руйнуються. Минулого тижня військовий кореспондент Андрій Цаплієнко видав сенсацію. Командир екіпажу ворожого танка Світлана Дрюк з позивним «Вєтірок», яка воювала проти України на боці незаконних збройних формувань, нібито перейшла на бік України та вивезла з окупованої території документи, які підтверджують участь Росії у війні на Донбасі. Перебіжчиця співпрацює з СБУ та каже, мовляв, готова свідчити про злочини Кремля в Гаазькому трибуналі. Українці по-різному поставилися до цієї новини. Хтось каже, що її треба посадити, бо вона убивала наших військових. Хтось дякує українським контррозвідникам за блискучу спецоперацію. Так чи інакше, але за поребриком запалало дуже яскраво. Російська пропаганда переконує, мовляв, Світлана Дрюк вже ніяка не героїня так званої Новоросії і ніколи нею не була. А пропаганда карликових псевдореспублік каже, що таки героїня, тільки ополченочку-перебіжчицю, мовляв, катує СБУ. До сих пор не утихает скандал вокруг Светланы Дрюк с позывным «Ветерок», которую сейчас пытаются использовать пропагандисты, чтобы подорвать боевой дух в рядах вооруженных сил ДНР. Товарищи уверяют, командир танкового экипажа была похищена украинскими спецслужбами, которые применяют к ней изощренные методы пыток, чтобы заставить лгать против республики. Вочевидь, украинские каратели закатували Свету Дрюк вином та новым манікюром. СБУ, а ну припини катувати. Після виходу моєго інтерв'ю підперегнуть ноги. Я нормально живу. Зараз вирішиться определенний вопрос, і у мене взагалі все буде ідеально. Щоб хоч якось пом'якшити наслідки вчинку Світлани Дрюк, представлений Кремлем у Донецьк вождь здичавілих Денис Пушилін, чи, як його ще називають, Карлсон з ДНР, розгорнув бурхливу діяльність. Що не день, то указ, а іноді і два. Глава ДНР Денис Пушилин издал два указа об установлении новых профессиональных праздников. Теперь ежегодно, в первое воскресенье апреля, в республике будут отмечать День геолога. А 14 августа свой профессиональный праздник будут отмечать пчеловоды. Але чому саме геологи та бджолярі? Та тому, що не до республіки потребують більше вугілля і більше меду. Мед, щоб підсолодити безперспективне існування в умовах руського міра. А вугілля – ясна річ для Сергія Курченка, колись наближеного до Януковича олігарха-втікача. Через фірму «Внешторгсервіс» Курченко з дозволу Кремля контролює всю економіку окупованого Донбасу. А що таке економіка ОРДЛО? Це передусім вугілля і метал, які фактично за безцінь забирає Росія.
Получается, вместо того, чтобы помочь сепаратистам, Россия просто превратила Донбасс в свою колонию. И грабит эту колонию так, как обычно монополии и грабили свои колонии. Но такой подход, понятное дело, эти территории опустошит, потому что это просто выжимание оставшихся ресурсов из тех предприятий, которые еще остались. Без капитальных инвестиций, разумеется, вся промышленность ДНР, ЛНР, она будет только деградировать. И со временем, рано или поздно, она, конечно, остановится. А каких капитальных инвестиций можно ждать в сірій зоні. Але як вивести ОРДЛО із сірої зони? Тут механізм один. Росія забирається геть з України та виплачує встановлену міжнародним судом суму репарацій за зруйновану інфраструктуру окупованих нею територій. Утім, кремлівська маріонетка Пушилін видав, так би мовити, іншу формулу. Нещодавній указ називається «Об утвердженні концепції внешньої політики ДНР». Одним із найважливіших напрямів зовнішньополітичної діяльності Донецької Народної Республіки є отримання міжнародного визнання шляхом приєднання до універсальних міжнародних організацій, включно з Організацією Об'єднаних Націй. Бананова республіка зібралась вступити в ООН. Цікаво, ООН вже в курсі? Тут відразу згадується попередник Пушиліна, терорист Олександр Захарченко, який обіцяв взяти не тільки Київ, але й Берлін та Лондон. То чи усвідомлює Пушилін, що кар'єра ватажка ніким не визнаного злоякісного утворення закінчується вступом аж ніяк не в нью-йоркську штаб-квартиру ООН, а в кафе «Сєпар», або начинений вибухівкою ліфт, або... В кращому випадку – в українську тюрму. Тому краще б Пушилін задумався про вчинок Світлани Дрюк та скористався програмою від СБУ «На тебе чекають вдома, поки ще не запізно».